Всіх вітаю. Сьогодні у нас 27 травня 24 року. Полтавська область, місто Кременчук. В цьому невеличкому відео хочу показати новий сорт ранньої черешні. Це в мене перші сигнальні плоди. Сорт чеської селекції під назвою Касандра. В цьому році дуже сильно постраждали черешні від холодів, від приморозків. Коли вони квітли, була погода класна, суха, тепла. А потім прийшов циклон і все. Черешні підбило дуже сильно приморозками, багато посипалося плодів. Але цей сорт, бачу, як цвів, так він, в принципі, і є. Плоди зав'язав. Приморозок на нього ніяк не вплинув зовсім. Не знаю чому. Що хочу сказати. Вже вона, в принципі, їстівна, смачна. Буду сьогодні дегустувати, обривати, бо уїжджаю у відрядження. Не буде тиждень, мене можуть шпаки її об'їсти. Оце хочу зараз зірвати, з вами продегустувати її. Гляньте, яка товарність. Плоди таке враження, що мастилом натерті, такі блискучі. Дуже цікавий такий. Плодоніжка, бачу, невеличка. Товарність гарна. Такі блискучі черешні, я думаю, на ринку будуть броски. Ось, отакі. Черенків цього сорту в мене немає, бо черешню під'їв дуже сильно гробак. Перерісту зовсім ніякого немає. Можливо, на слідуючий рік. Я собі там окремі деревця робив, прищеплював, може щось буде. В цьому році точно ні. Ну, хоча б продегустуємо. Побачимо, що воно таке і чим його їдять. Так, ось маємо такий сигнальний врожай. Давайте побачимо, який розмір плодів. Так, 10, 9. 8, по 7. Так, ну, сигналки вони завжди трохи менше, ніж, наприклад, коли дерево входить в повне плодоношення. Давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Ось отака м'якоть жовто помаранчева. Кісточка, бачу, не відділяється. Так. А ну по соку що. Сок такий прозорий. Доволі багато його. Так, а ну по смаку. По смаку є цукор, є такий присмак явно виражений черешні. Кислинка є невеличка. Так, давайте попробуємо по цьому, по цукру. Тут уже мурахи позлазились. О. Соку багато. Так. А ну що покажемо? Показую 18. Доволі непогано. Кісточка ось така. Поло відокремлюється, невеличка. Так, ну що, ось зляпав ліси. Ну нічого, зато бачимо, який колір у соку. Такий світло-червоний. Ну що, черешня смачна, гірчинки в неї нема, виражений смак черешні, є цукор доволі великій кількості, є приємна збалансована кислинка, дуже соковита. Сама м'якоть у неї, ну, сама м'якоть така щільна, трохи хрустка, але не така водяниста, як є у деяких сортів черешні. Смачний сорт. Я вважаю, що якби вона повисіла ще 3-4-5 днів, вона була б така, як мед.
і була більш така забарвана, бо вона, бачу, що не дуже зараз окрашена. Красна, така червона, точніше, блискуча, але думаю, що вона б на сонці була б така більш темною. Отакий невеличкий відеоогляд, кому відео сподобалось, ставте вподобайку. Так, всім гарного дня, до побачення.